Було зроблено дуже велика кількість певних кроків, дій щодо отримання тої самої згоди, отримання погодження Міністерства освіти щодо незаперечення її в подальшому вилученні і передачі комунальних власність міста Тернополя. Це все було пророблено. Це ви вже всі знаєте, тому що це питання триває 2015 року. Пророблена дуже велика робота. І ми зараз зупинилися, скажімо так, на кінцевому етапі. Проте, враховуючи всі навіть листування з Національним економічним університетом і листування з Міністерством освіти, де чітко прописано, що на ваші неодноразові звернення, це мається на увазі міської ради, де міська рада спонукала, скажімо так, для того, щоб це питання якось розв'язалося. Відповідно, на той день вже майже 90% роботи зроблено, тому що сформована земельна ділянка площею 54 гектара. Вона виведена окремим кадастровим номером в загальній кількості 1419 гектарів, яка перебуває в Національному економічному університеті. І на сьогодні вже є зареєстроване речове право за даною земельною ділянкою. Проте, для того, щоб продовжити процедуру виведення даної земельної ділянки з державної власності земель сільськогосподарського призначення і передачі її комунальної власності міста, є певні технічні кроки. Це на сьогоднішній день, отримавши згоду Національного економічного університету щодо припинення права користування і передачі її в комунальну власність міста, так як це вимагає Міністерство освіти своїми листами і згодами, також було рішення вченої ради трудового колективу Національного економічного університету, стало питання продовження даної процедури. Після отримання згоди Тернопільська міська рада Олексія Сергія Вітайовича звертається до Держгеокадастру щодо передачі даної земельної ділянки в комунальність власність міста. Вони повинні прийняти розпорядження Держгеокадастру щодо передачі даної земельної ділянки до земельного запасу, після чого ми звертаємося, щоб передати її в комунальну власність міста. І дана земельна ділянка озвучувалася про те, що є втрати сільськогосподарського призначення. Дійсно, вони є, але не в даному випадку звільняється від сплати втрат для будівництва, обслуговування індивідуальних житлових будинків. Тому ніяких втрат ніхто сплачувати не буде. Звичайно, йде процедура переведення даної земельної ділянки в комунальну власність міста і надання неї Тернопільською міською радою для будівництва та обслуговування житлового масиву, скажімо так, житлових будинків. Це з урахуванням повністю детального плану території. Прозвучало питання, чому за межами населеного пункту. Неправда. Ця дана земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту, що підтверджується генеральним планом міста Тернополя. 2010 року вона перебуває в межах міста Тернополя. Також це підтверджено довідкою статистичною звітністю, яку саме ж надає Держгеокадастр, де чітко сесію міської ради було прийнято, що площа 280 гектарів знаходиться в межах міста Тернополя в користування Тернопільського національного економічного університету і перебуває в межі міста Тернополя. Зокрема, з них 250 гектарів є землі своє призначення, 30 гектарів це є під адмінприміщення. Тому така склалася ситуація, що продовжувати надання земельної ділянки Держгеокадастр, в принципі, це буде суперечити статті 25 закону про основи містобудування, де чітко передбачено, що дана територія, згідно генерального плану, належить до зони житлової та житлової садибної житлової забудови. Тому надавати її під садівництво, це буде пряме порушення норми законодавства. Це неможливо це зробити, тому що хтось, як сказав Степан Степанович, сьогодні були певно, що чули, він не може одне заставитися сісти в тюрму. Напевно, що якщо це вони зроблять, це когось вони підуть під кримінал. Якщо це відповідно буде розпоряджатися ними Держгеокадастру і надавати дані земельні ділянки для ведення садівництва, виключно для садівництва, то в тому випадку, скажімо так, я говорив це про будівництво будь-яких житлових будинків, це можливо, це садибний будинок, але зробити певні соціальні норми, пільги місто Тернопіль не зможе. Проте, якщо ви вже знаєте, за адресою вулиця Миколинецька, за кошти Тернопільської міської ради проводяться всі комунікації, скажімо так, до земельних ділянок, які надані були в учасникам АТО за адресою вулиця Миколинецька. А тут постане питання, хто буде оплачувати послуги, скажімо так, навіть якщо державна адміністрація буде це розробляти, відповідно, стане питання комунікації, повністю документації. Хто на себе візьме зобов'язання оплачувати? Це мільйони. Віктор, скажіть, будь ласка, наступне запитання з цього, тому що ви бачили, у нас була дискусія з Мартинюком під залом, так, щодо цього, що вони сказали, що згідно чинного законодавства вони забезпечують всіх земельних ділянок. Скажімо так, є норма законодавства, чітко передбачено, що кожен громадянин України може звернутися до органу місцевого самоврядування, отримати земельну ділянку по одному виду користування. Зрозуміло. Тобто, якщо 1400 чоловік, котрі стоять зараз на черзі
на індивідуальне будівництво. І з боку того, що ця земля, вони її хочуть роздавати під садівництво, тобто це сільське господарське призначення, то правильно я вас розумію, що ті 1400, а вони більші вже отримали. Під садівництво, хтось 100 кілометрів від Тернополя, хтось із Кучугура, вони ці земельні ділянки по вулиці Вільській не отримали. Вони, звичайно, не можуть отримувати в тому випадку, тому що вони отримали дану земельну ділянку підведення садівництва, скажімо так, тих самих Кучугурах, ще раз користатися своїм правом безоплатної приватизації даної земельної ділянки, згідно законодавства, немає можливості. Питання наступне, тоді йдемо по, як кажуть, по цепочці, так? Що тим людям, котрі в місті Тернополі, два роки ми цим питанням опікуємося, звертаємося, переписуємося і так далі, поки ви документи отримали, що їм робити? От, наприклад, ми сказали, що так, всі 1400 не отримали, тому що 84 гектари, там має бути інфраструктура, ну половина, нехай буде надіятись, могла би претендувати. З цієї половини я правильно розумію, що навіть є великий відсоток, який взагалі не отримує зараз земельну ділянку по вулиці Вільській. Вони знову вас будуть на черзі, ну, вони будуть знову вас просити землю, і знову процедура затягнеться на роки. На роки. Дякую. Просить вас до Мартинюка, пана Віна, ви працівники трошки не розібралися, не додивилися, що за мапу, що земля доходить в межах міста. Та ідея його, я зовсім адекватна, яка воно що вона просто не може бути в принципі реалізована. Але зараз важливо, що просто після цих сьогоднішніх подій нам треба ставити палки в колеса і думати, ну що, що Держкомзем я підписав документ. Я сьогодні мав розмову з ректором Міського університету, з паном Косуватом. Я мені пояснив, це літач каже, поняття немає, як це має відповідь, я в тому не розбираюся. Ми говорили, що займ передає Тошника. Я їй передав Тошника. Я думав, що далі вам обов'язково Тошник за вам передасть місто в процедурі. Тому каже, що треба від вами якісь дії, я тобі готовий. Сьогодні нам треба що робити ректор? Заявлено нотаріальну згоду щодо припинення права користування. Тобто як тільки ректор написати підписи нотаріальну згоду про припинення користування, Держкомзем має брати пакет документів нам для прийняття землі у вас. А ви задавали питання ректору, коли він це зробить? Він сьогодні приїхав на похорон, обіцяв мене після 4-ї набрати. Ну, скажімо так, ви знаєте, в курсі, тому що ми це так само спільно це робили, ділянка вже зареєстрована. Ми її, ну, Богу дякувати, скажімо так, зареєстрували, присвоїли кадастровий номер. Зараз є всі законодавчі підстави для того, щоб ректор піти до нотаріуса і зробити цю нотаріальну згоду на припинення права користування. І я хочу від більшості хлопців, військових, атошників сказати, що ми першочергово потребуємо землі для індивідуального будівництва. Якщо у мене немає земельної ділянки під індивідуальне будівництво, для чого мені садовий будиночок? Оці хлопці, які написали 1300 чи 1400 під індивідуальне будівництво, це що? Вони чекають під житловий будинок. Під? Так, так, звичайно. Під вони не можуть зрозуміти, як це може бути, якщо вони, скажімо так, два роки ми, скажімо так, їм обіцяємо і говоримо про те, що буде під індивідуальний житловий будинок, зараз сказати, що це має бути під садівництво. Звичайно. Мені такий варіант не підходить. І я думаю, що значна частина цих хлопців теж такі варіанти не задовільнюють. Якщо, шкода, що не було можливості Степану Степановичу поспілкувати, не встиг я на цю конференцію, але напевно він повинен усвідомлювати, що буде дуже значна частина незадоволених. Критично незадоволених. Ну, звичайно, ми напевно, що розуміємо тому, що навіть, скажімо так, територіальний стан міста Тернополя. Якщо, наприклад, з Борщова, з Кремиця, Шумська, там, з тих самих Кучугур, буде дуже багато бажаючих отримати в місті Тернополі земельну ділянку, навіть там саме садівництво, то напевно, що мешканці Тернополя не будуть дуже в захваті отримати і тих самих там Кучугура. Звичайно. І тому десь стане резонанс в тому, що бажаючих буде набагато більше, чим буде сама. Якщо Степан Степанович, як губернатор, так, як голова обласної адміністрації, так, і пан Мартин зможуть забезпечити 5 тисяч претендентів на земельні ділянки в межах міста Тернополя, я тільки за. Я щасливий. Було би добре ще окремими мікрорайонами, щоб ми десь собі посідли, так? Пропозиція тут одна, дотриматися зараз вимог чинного законодавства, продовжити процедуру, ту, яку ми почали разом з вами, для того, щоб оформити в подальшому вже документи і передати в комунальну власність міста. Давайте, в тій ситуації, яка склалася зараз
Ну, ситуація склалася ще, скажімо так, така, яка є певні технічні кроки, треба зробити для того, щоб погодити нейтральну згоду на припинення права користування, після чого є вже клопотання готове на Держгеокадастр щодо передачі в комунальну власність міста, продовжити просто технічний процес отримання даної земельної ділянки в комунальну власність міста Тернополя. Тобто то, що відбулося на сьогоднішній день, це не технічний процес. Його можна або закінчити, почати робити так, як хоче Держкомзем, щоб суперечити закону по-перше, по-друге, не дасть того, що чекають люди, або продовжити процес, логічно завершений, передати в комунальну власність міста і подивити людям, так як хотів. Нас їм просто здавало, коли розповідав шановний пан Степанович про їхню титанічну роботу, я хочу бачити хоч один документ, який написав або отримав, для отримання цих земельних ділянок. Він чітко сказав сьогодні, що він тільки сьогодні вчора почув про ту земельну ділянку. Вона державна адміністрація, то не мала ніякого відношення. Це було дуже. Теж хотів, щоб ви прокоментували, тому що Степан Степанович Варна, він взагалі стояв в стороні від того процесу. Помітили, коли ми ходили, виборювали, проводили акції, він взагалі сам усунувся. Тобто це людина, яка, скажімо так, від головнокомандувача Збройних сил президента України призначена Тернопільській області, він самоусунувся на той момент. А тепер, коли дійшло питання до якогось логічного завершення, ну, він на півому кормі і готовий створювати робочу групу і щось розподіляти. Вони не паляться палець, не знаю, що я просто вважаю, що це якісь непокуси. Ні, це просто він вводить вас в оману, тому що там на сьогоднішній день, коли всі 1400 осіб знаходяться, скажімо так, в списку і чекають на житло, а сьогодні вони отримують підсадівництво і далі, ну... Вони не отримують підсадівництво? Ні, умовно, про те, що прозвучало. Ще плюс, не забудьте, будь ласка, що, чи, як він сказав, згідно діючого законодавства, якщо я не помиляюсь, вони, там, є ряд написаних заяв зі всієї області на отримання підсадівництва. Це люди можуть бути з Борщівського району, з Шумського, з Бучицького району, хтось, можливо, з Свії, хтось, не буду говорити Свії, але з Тернополя. І, виходить, тернопільські наші хлопці, котрі боролися з нами 2 роки за це питання, вони не написали туди заяви, тому що вони йшли військо. А ті люди отримують цю земельну ділянку. Я нічого не маю проти. Ми відстоюємо інтереси, у нас є хлопці з районів, зі всієї області, не тільки за. Але, будь ласка, в першу чергу місто і ті хлопці, куди обговорювали, 2,5 роки стоять на чергах, вони першочергово мають отримати земельні ділянки під індивідуальні будівництво. Я вам ще наведу такий приклад, тому що дуже багато було бажаючих нас, що ви знаєте, ми роздавали земельні ділянки за на Миколаївській, теж був масив учасників АТО. І дехто навіть казав, каже, мені там просто далеко, каже, я проживаю, наприклад, десь на Дружбі, каже, ну, квартиру знімаю. Я би хотів, каже, на Львівській трасі. Вони свідомо відмовлялися від Миколаївської для того, щоб стати на чергу на Львівську трасу. Свідомо вони це робили. Ще одне запитання. Я, напевно, всіх прошу учасників мають тільки заяви на Коперника заносили. Ви дивіться, по суті, це формалізований план, який надавався кожному, хто звертався. І, ну, зазначено, що прошу виготовити графічні матеріали, плани, план масштабу 2000. Одна п'ятисотнича для надання дозволу рішення міської ради на складання проєкту землеустрою щодо введення земельної ділянки за адресою, виділення рішення земельної ділянки за адресою район була Сербівська, написано. Тут же не зазначається цільове призначення, що учасник АТО просить землю для індивідуального будівництва. Це є тільки розробка заяви, після того, як отримати земельні, скажімо так, графічні матеріали, це заяву ЦНАП для отримання земельної ділянки під будівництво індивідуального житлового будинку. Це є просто то, щоб ви стояли на черзі. Це заява для формування черги. Для того, щоб сформувати чергу і бути офіційно зареєстрованим. Я повторюся з приводу того, що вже говорили сьогодні, і скажу ще раз, багато людей, які вже це чули. На сьогоднішній день у нас є ситуація з приводу земельної ділянки, державної форми власності, яка розташована за межами населеного пункту міста Тернополя. Про це ми зараз доведемо. Я спеціально затримався через те, щоб довести питання розташування земельної ділянки.
Земельна ділянка, як перебувала в державній формі власності, вона так і перебуває. Вона була в користуванні Тернопільського економічного університету і так і до цієї хвилини вона ще перебуває. Це забагато ажіотажу роздулося там, де ще немає нічого. Але оскільки вже є такий ажіотаж і такі звинувачення різного характеру, то але я дякую, що Віталій запросив сюди, я готовий зустрічатися з вами, скільки потрібно. Було б, напевно, що набагато зручніше і краще, якби цю земельну ділянку передали швидше, і я би не був учасником такого процесу і всіх таких нерозумілих питань. На сьогоднішній день у нас є карта міста Тернополя, є публічна кадастрова карта і є межа міста Тернополя як населеного пункту, затверджена 1978 року. Іншої немає. Ось жовтим кольором відзначена межа міста. Так, це згідно даних публічної кадастрової карти. Якщо правильно, ми отак перевернемо, щоб було зручніше, було видно. І ми бачите, Віталійович, зверніть увагу. Це вам говорили ваші фахівці, але я вам відзначу, от лежить карта міста Тернополя. Оце є межа. Ось Львівська траса, ось земельна ділянка, про яку ми говоримо. Тобто цільове призначення і форма власності встановлені чітко, вірно і дуже давно. 2005 року, коли ліквідували танк, я дослідив цю історію, створили ТНЕО, все майно передали ТНЕО, постанови Кабінету міністрів. Ось садове товариство, яке є садове товариство Тернопільське, на якому розташовано сотні будинків, які носять статус садовий будиночок. І там живуть люди, мають лінії електропередачі, мають водопостачання і водовідведення. Це я зразу відповідаю на запитання, яке ви казали, можна будувати чи не можна. І вони там вже дуже давно живуть. Тепер стоїть питання про порядок переведення садових будиночків в житлові. Ось постанова Кабінету міністрів, про яку я говорив. Для того, щоб перевести з садового в житловий, потрібно три документи. От вони прописані. Постанова Кабінету міністрів з 15-го року, 20 квітня. Абсолютно прості процеси. Право власності на будівлю, заява від власника. Якщо є співвласники, то згода іншого співвласника. І заява до органу місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування приймає рішення і в триденний термін тут пропише. Прописано, зобов'язано повідомити громадянина про зміну цільового призначення будівлі. Можна він йде до реєстратора і реєструє право. Які органи місцевого самоврядування мається прийняти? На території якого знаходиться... А ви ж кажете, це за межами території. Як може органи місцевого самоврядування прийняти рішення? Мені шкода, може, що... це Довжанка буде приймати? Мені шкода, що не уточняють такі моменти, як межа населеного пункту і територія органу місцевого самоврядування. Ми, коли передаємо в оренду земельні ділянки сільськогосподарського призначення, це аналогічна ситуація тут. Коли передаємо в оренду, то кошти від орендної плати надходять на рахунки органів місцевого самоврядування, сільських рад. Але земельні ділянки розташовані за межами населених пунктів, тому що межами населеного пункту діють ваші містобудівні норми і закони. Це все добре, але люди хочуть отримати землю під будівництво. Їм ще не треба розказні про те, що можна мати дачні доміки. Ми зараз, зараз говоримо про статус і ми говоримо про ситуацію, яка є. На сьогодні так, от така є ситуація. То, що... Може бути земля передана в комунальну власність міста? Праві підстави для того мають бути. Так, вільна земельна ділянка. Звичайно, буде звернення ректора про передачу звернення міського ради. Просто отак, слова і скандалу недостатньо. Це МКМ точно. Так я вас питаю, достатньо нотаріальної згоди ректора? Ми створили комісію, давайте я вже, знаєте... Що тут комісія? Дайте відповідь на питання по закону. Якщо по закону говорити, треба закон зразу читати, щоб ми цитували, а не просто говорити на словах, хто як пам'ятає або хто як по-своєму розуміє. Якщо ми говоримо таким чином, знаєте, мені складно бути одному в приміщенні, де, ну, скажімо, гостро налаштовані проти мене, так? Ну. Це будь-кому було би складно. Ні, ні, дякую. Будь-кому. Прошу. Вулиця Тернопільська, де знаходиться? Це, мабуть, питання не до мене, а до... Ну, таке питання. Де знаходиться? В 78-му році це було село Кутківці. Ви кажете, що межами Тернопіль. Я даю вам відповідь про село Кутківці і Пронятик. В 94-му році рішення Тернопільської обласної ради передано села Кутківці і Тернопільськ в межі міста Тернополя без внесення змін до населеного пункту. Цьому рішенню тоді ніхто ніякої правової оцінки не давав. Але по карті вони не відображені, внесення змін карти не відбулося. Тобто питання про те, що межі населеного пункту, які вони є на сьогоднішній день, я так розумію, розвіяні. Це щодо одного із моментів, про що ми говоримо. Тепер стоїть питання інше. За межами населеного пункту може бути житлова забудова, скажіть, будь ласка, фахівці, згідно земельного кодексу, може бути житлова громадська забудова за межами населених пунктів, згідно земельного кодексу. Але якщо, дозвольте, я закінчую. Хай закінчують, потім будемо говорити. Я розумію вашу фаховість, я не буду сперечатися в
інших нормах, але я скажу одну річ. Якщо вже на то пішло, що десь хтось звинувачує мене в якихось нерозумілих процесах, я вам скажу, чому до сьогодні, якщо є стоїть черга солдатів, якщо їх так є багато, їм достатньо виділяти по там 5-6 сотих земельної ділянки, так? На сьогоднішній день є в запасі ненаданих земель в межах міста Тернополя 17,5 гектарів. Та озвучте зразу, де вони, яке там призначення. Ну от я вам взяв довідку по формі ще землі, яку вам говорив ваш фахівець. Ось є колонка відведення під будівництво яких не розпочато. 17,68. Призначення яке? Землі житлово громадської забудови. Прокоментуйте. Загальна кількість земель Тернополя 101 гектар 24,13. Визначення проводити інвентаризацію для того, щоб визначити повністю ці земельні ділянки. Ви проводите інвентаризацію в якихось окремих територіях. Я вам говорю, то ви на зустрічі попередній сказали в мою адресу те, що ви користуєте довідку по формі чиї землі. Я цю довідку відразу роздрукував. 17 гектарів земель. Ну чому не дають по 600? Є дані Державного кадастру, відповідно статистичні довідки. Ось вони. Пане Віктор, я вам їх приніс. Я пояснюю, не хочу закінчити. Та я розумію, мені треба пояснити. В тому плані, що землі 280 гектарів Національного економічного університету перебувають в межах міста Тернополя. Оце я вам можу сказати. Я не говорю про землі міста Тернополя, які надані в користування, перебувають у власності. Я говорю про те, що ТНО на сьогоднішній день має 280 гектарів, які входять в межу міста Тернополя. Розкажу, які це землі. Це землі під будівлями, спорудами, гуртожитками, проходи, прогони. Решта є господарські двори в Кутківцях, в Прунятинях. Ви зможете вказати нам чітко, які це земельні ділянки? Не зможете. Не зможете. Це ніхто не зможе. Чому? Тому що вони не визначені і вони не відведені. І визначені ваш... Ну, Віктор, ми бачите, переходимо. Переходимо. 84 гектар. За котре зараз йде розмова про землю, не за 250-270. Давайте говоримо зараз про 84 гектара, над котрими ми б'ємося 2 роки. Вони входять місто, вони входять в межі міста Тернополя. Я вам, кажу чітку відповідь ще раз. Жовтий колір місто, в межі міста Тернополя. Межі міста Тернополя. Входять чи не входять? Не входять. Не входять. Знаходяться за межами населеного пункту. Входять чи не входять? Відповідно, межа міста Тернополя. Якщо взяти на сьогоднішній день, близько 83 або 30 не мають межі міста. Але станом на сьогоднішній день у нас є розроблений генеральний план, де чітко визначена межа міста Тернополя, де відзначено, що 84 гектари входять в межу міста Тернополя. Це є чисто реалістичний матеріал. Скажіть мені, будь ласка, тепер яким чином ви, от якщо ви на то почали говорити, давайте будемо говорити далі. Я не знаю, чи вам це сподобається, чи вам це буде корисно. Це ну, в майбутньому, але це буде корисно, напевно, що для всіх. Треба діяти. Я кажу, ну от нехай діють далі, хто буде діяти. Якщо ви затверджуєте генплан міста Тернополя на землях державної форми власності сільськогосподарського призначення, і ви затвердите там в себе як житлову громадську забудову, то очевидно, що потрібно дати правову оцінку цьому рішенню по затвердженню такого генплану. І давайте я скажу пару слів. Давайте, прошу вас. Шановні колеги, є розроблена містобудівна документація, це генеральний план і план планування. Так? Він розглядався як громадою міста, так і прилеглими територіями громад, які знаходяться на межі міста Тернополя. У 2007, 2008, 2009 році, 2010 він розглядався на відповідних радах місцевих сіл Біла, Гаді. Так само воно було визначено і домовлено, що межа міста – це є проєктна межа, яка входить в ці землі економічного університету. Вони визначені, ну дайте слово, вони визначені як землі житлово-громадської забудови, іменно як індивідуальну забудову і громадську. На даний час, як ви говорите, люди, якщо мають своє право використати ці землі, використовувати за призначенням, єдина проблема, звісно, це межа міста. Тому що на даний час вона є проєктом. Але якщо буде воля міста, воля громади, і ще я вам розкажу, в 2007-2008 році, ще при головуванні заставного, це було узгоджено з громадами, голови сільських рад цих населених пунктів. І так само було з економічним університетом. Я не розумію, для чого це зараз говорити, що чогось немає. Для чого тоді генплан, для чого тоді зонування, що ми його просто ігноруємо. Я дякую головному архітектору міста Тернополя. Він єдиний, хто підтримав мене останні 2 години часу. Я вам дякую з приводу межі міста Тернополя. Хоч ви скажіть людям, чого ви не хочете передати громаді міста? Так, хто мене просив, прошу передати? Сергій Віталійович. Я вас прошу 10 разів. Та крім скандалу з вчорашнього вечора, я до сьогоднішнього нічого не бачу, не чую. Сергій Віталійович. Ну от якраз того скандалу. Хтось говорив про передачу? Хто з вами скандал? Сергій Віталійович.
Я питаю зараз про людях. Ви готові передати цю землю власність з міста? Забезпечимо разом з вашими фахівцями і з вами правову підставу і будемо в межах неї працювати. Готові, так? Праву підставу забезпечимо, будемо передавати. Звичайно забезпечимо. Все, дякую, це що вас хотіли почути. Правова підстава межах... це яка? Щоб пізніше не сказали, що правова підстава? Права підстава це передача земель з державної власності в комунальну і навпаки. Що для цього має бути, щоб передати з державної комунальну? З приводу, ну, вас і фахівців не скажу, що. Так я хочу, щоб ви сказали. Я ще хочу сказати. Та ти не керуйте, тут я керую не ви. Дякую. Вам слово дадуть. Може, не треба закінчувати. Ще раз наголошую, є всі згоди державних органів влади про передачу земель в комунальну власність міста. Єдине, що з ним залишилось отримати, це нотаріальну згоду ректора. Відмову передати в комунальну власність. Або скажіть, пане Віктор, що який документ вам ще потрібно, щоб ви передали землю у власність міста для видачі людям під житлову забудову. Або видайте самі під житлову забудову, і ви не будете претендувати на цю землю. Я дякую, що дали слово. Я розумію, що я не зможу позмагатися в майстерності маніпуляції словами, якимись завданнями, але з приводу генплану міста Тернополь, я вам скажу, що по вашому генплану і частина села Байківці входить в межі міста Тернополя. Візьміть, перевірте і передивіться. Вам питання задали. З приводу передачі для житлової забудови, стоїть питання зміни цільового призначення земельної ділянки. Ну, далі що? Я перепрошую, землю. Суботи я проводився з зони проведення ДО. Я людина військова. Коли нам кажуть вогонь, ми відкриваємо вогонь. Коли нам кажуть воздух, ми ховаємося. Ми чітко лаконічно доповнюємо. На так. Тобто конкретно поставлена задача, конкретно ми її виконуємо. І в цьому дусі я би хотів вам поставити запитання, пане Віктор. Оскільки тут є частина обложників, які вже витримали свій обов'язок при своїй державі, при своїй громаді. Частина, які зараз знаходяться там. І їх це також цікавить. І вже не перший рік цікавить, чи вони отримують цю землю. Тож я хочу запитатися, що потрібно, щоб завершити цю вже багаторічну епопею для отримання цієї земельної ділянки під забудову. Серед тих атошників є інваліди, є сім'ї загиблих, які не отримали. Я, розумієте, я вкотре повертаючись на ротацію, я не хочу сказати, що я зустрічаю всюди байдужість. Але лицемірство порівняно до, навіть не до мене, а до тих, хто зараз там, це, ну, це гірше злочин. Не бути ворогом. Внутрішній. Нам досить зовнішнього. Тож, будь ласка, що потрібно, щоб хлопці отримували те, за чим вони не йшли? Бо більшість є ті, які з першої, з другої ротації, які навіть не знали і навіть не прагнули отримувати високу зарплатню, пільги, які їм передбачені законом, і цю землю, яка передбачена земельним кодексом України, вони просто пішли для того, щоб був тут мир і порядок. Не так складно. Абсолютно не складно. Так що ж потрібно? Дайте відповідь. Для того, дайте відповідь конкретно. Один, два, три. Все. Для того, щоб отримати земельні ділянки з метою будівництва житлових будинків і обслуговування прибудинкових будівель і споруд, потрібно надавати їх за рахунок земель житлово-громадської забудови. Як це робить рішення міська рада рішенням кожної сесії. Якісь рішення такі приймаються, все кому щось передається. Абсолютно ніяких проблем немає. Стоїть питання в тому, що зараз ми говоримо і проводимо процедуру передачі земельної ділянки, передачі припинення користування земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної форми власності. Тобто цільове призначення на ту мету, яку ви говорите, воно суперечить земельному кодексу, який діє з 2003 року. Я розумію моральну сторону і слова «говорити» це голосно. І, ну, це не два сказати, це взагалі «говорити» голосно. І друге питання – як це зробити документами? От і стоїть питання. Якщо два роки говорили, а я видав перший наказ 4 серпня,
і 24 чи 26 жовтня закінчив процедуру виліту документації, про яку мене ніхто не просив. Пані Ружена була, ми спілкувалися. Ми були робочою групою, не пані Ружена. У нас було 10 чоловіків. Хто що робив 2 роки, хто не робив 2 роки? Ну, буквально дві рази, що є відповіді, що Кресувато, що місцеве освіти. Є клопотання до Донецького міського голови, зокрема до Кресувато. Ні, давай почнемо з іншого. Перше. Чи хтось мав спілкуватися з вельмишановним паном Віктором? Відповідь – ні. Тому що спілкувалися з власником землі, який робив процедуру. Вибачте, що не прийшли вас спеціально по дому і не просили вас. Далі продовжуйте. Не приходьте на такі речі. Листи про те, що саме безпосередньо університету, про те, що на звернення міської ради ми подаємо клопотання в Держгеокадастр для отримання згоди, розпорядження. Це на підставі того, що ми зверталися до них спільно з учасниками АТО і проводили цю процедуру супроводження документів. Звичайно, до вас ніхто не звертався, тому що звертається користувач даної земельної ділянки. Але, Віктор Анатолійович, якщо, наприклад, тут питання в тому, що 1400 людей чекають на земельну ділянку для будівництва житлового будинку, то давайте, напевно, що спільно зробимо цю передачу з земель державної власності, передамо до земель запасу, як передбачається 18 стаття Земельного кодексу України, і відповідно передамо до земель комунальної власності міста Тернополя. І місто Тернопіль буде надавати її для обслуговування житлового будинку без врахування втрат цього призначення. Та як, ну, стаття 28 не передбачає втрат регіональної житлової будинку. Правильно, Віктор Леонтьєв. Відшкодування. Скажіть тоді, до чого ми робимо ажіотаж, до чого Сергій Віталійович проявляє свої емоції, і ми привели на персональні образи. Я ж з самого початку ще раз говорив, що зараз стоїть питання, що навіть користування не припинено, а тут вже іде незрозуміла ворожба. Тут мені це не зрозуміло. Пан Віктор, давайте я вас у теж. Ми говоримо про роз'яснення, я роз'яснюю. Стало питання, що ділянку до вас заведене садівництво. Цільове призначення. Я роз'яснюю в межах цільового призначення, як отримують вже давним-давно. З часу дії земельного кодексу отримують давно люди і абсолютно нормально будують будинки. Ми говоримо про роз'яснення. Та не стоїть питання. Віктор, скажіть, будь ласка, Віктор, ви дайте зараз відповідь. Цю землю можна згідно закону перевести під житлову забудову? Можна? Що для цього треба зробити? Про що? От пан Віктор говорить, що мають бути якісь юридичні підстави. Які треба зробити підстави, щоб вони підписали і передали це? Від кого? Від Тернопільської міської ради. Зараз підпишемо через 5 хвилин. Що ще треба? Згоду університету щодо припинення права користування. Тобто нотаріальна згода ректора, правильно? Так. Нотаріальна згода ректора. Так. Так, пан Віктор? Не так. Не так. Можливо, в Тернопільській міській раді діє інший земельний кодекс? Я цього не знаю. Ознайомте мене з ним, будь ласка. Я розумію, що можна маніпулювати словами, але давайте будемо говорити нормою права, як ми говоримо. Ми проговорили про межі населеного пункту, з'ясували, так? Ви говорите про генплан міста, теж з'ясували. Ну, про що ще можна говорити? Якщо ми говоримо про нормальну процедуру завершення, то точно, що не через скандали і не через образи, Сергій Віталійович. Ми живемо по різних законах, Держгеокадастр одним та іншим, що земельний кодекс для кожного у нас є одна ціль передати дану земельну ділянку для учасників АТО, щоб будинок житлового будинку. Все. Ми багато працюємо, я особисто багато працюю і з солдатами, і з громадськими організаціями. І нема в тому ніяких проблем. Всі солдати, які звернулися до нас, все отримали. Є іноді моменти, коли ми їм відмовляємо в отриманні земельної ділянки, але це є обґрунтовані причини, які ми в подальшому доопрацьовуємо. Різні моменти. Так, звичайно, що не буває все ідеально. Але якщо ми говоримо в даному випадку про цю ситуацію, то допрацьовувати будь-яку дію потрібно і можна, але точно, щоб не через скандали. Ну, точно, щоб не через скандали. Будь ласка, прошу ваше питання. Я ж хочу сказати, що майже один час я не чую конкретних відповідей від вас, що ви бачите, що потрібно цим людям зробити для того, аби вони отримали ці 84 гектари, 84, так, вчора. Які документи, які процеси мають бути? Виходите, вибачте, навколо, так. Сергій Віталійович, представник Держгеокадастру, вони дають конкретні якісь відповіді на питання. Вам декілька разів дали конкретне питання, ви на нього відповідь не дали. Що я маю зараз написати на сайті, щоб людина прочитала і зрозуміла це? Ну, водичку якусь чи як? Дайте, будь ласка, конкретну відповідь, як журналісти спрашивають, конкретну відповідь учасникам АТО і громадським активістам. І так само вам кажуть, що потрібно зробити по пунктах, щоб люди отримали
ці землі? Будь ласка, я вас дуже. Під житло. Під житло, а не під землю. Я в цій темі від майже від початку. Я знаю, про що ти це мова. Я дуже прошу, дайте конкретну відповідь. На сьогоднішній. Або пустіше, скільки вам заплатити, щоб ви дали конкретну відповідь? Не треба, давайте не це. Давайте ми дочекаємося відповіді без. Ви не знаєте. Слухайте. Тому що від вчорашнього вечора до сьогоднішнього ранку я отримав понад сотню дзвінків. Сотню дзвінків. Це Мар'янка, Широкіне, Попасна, Новозванівка. Це не Лисичанськ і не Ізюм. Це ви всі з новин знаєте, чим ці тутожні міста. Для когось ця ділянка. Це порятунок і життя, прихисток в цьому житті. Можливо, за певний якийсь проміжок часу, що там відбувається, в нього буде інший прихисток, але сім'я, в когось діти і батьки. Будь ласка, конкретно, я вас вдруге прошу, конкретно. Перше, друге, третє. Що потрібно зробити? З ким це потрібно зробити? Як це потрібно зробити? Якщо вас не влаштовує шлях, який вам говорять, проведіть інший, альтернативний шлях, який, на вашу думку, є, начебто, який є правильний, щоб ми не пішли. Другий рік, люди не йшли за землю, але дали їм на це, як то кажуть, сподівання. Все. Зрозумів, все. Все зводиться до того, тепер от, з загальної інформації, так, і з агресії всім, що я чогось не хочу. Так? Ну, так тепер все виглядає. Є Віктор, є Сергій Віталійович, ми ж домовилися. Робимо правову підставу. Яка є процедура передачі земель з державної власності в комунальну і навпаки? Ви таке робили, скажіть, Дмитро Леонтійович? Я ще такого не робив. От покажіть там... Ви хочете поговорити про кладовище? Ви хочете про кладовище? Ви запитали, чи ми це робили. Ми сказали, ми таке робили з кладовищем. Кладовище для суспільних потреб – це зовсім інша процедура. Ну, якщо ви пам'ятаєте... Скажіть, люди, ваші колеги, що треба зробити? Якщо ви сказали, що... Сергій Віталійович, я зараз не готовий сказати, що потрібно зробити, тому що такого виду процедури я ще не робив. Для того ми з вами домовилися, ви самі проініціювали, щоб були разом і разом робили. Робимо. Скажіть, будь ласка. Я роз'ясню ще раз, що в межах норм безоплатної передачі у власність за рахунок земель сільськогосподарського призначення можливо передавати земельні ділянки не більше 12 сотих, це визначено земельним кодексом, цільове призначення, яке називається для ведення садівництва. Такий вид цільового призначення передбачає, крім будь-яких вирощення сільськогосподарських культур, які, якщо за бажанням власника, будувати житловий будинок. Про який я от постанову Кабінету міністрів приніс і показав. Абсолютно просто переводиться житловий. Це я розвожу всі ті міфи, які були довкола того, що не можна, не буває, і це неправда. Добре, друге питання до вас. Для мене немає значення. Сьогодні держава володіє цією земельною ділянкою 84 гектари. Ви можете вже почати процедуру виділення земельних ділянок для учасників АТО? Процес відновлення меж земельної ділянки Тернопільського університету. Як ми робили технічну документацію зновлення меж, що передбачено законом про землеустрій, в моменті затвердження документації передбачає реєстрацію первинного права за державою. Оскільки раніше перед тим в них був акт на постійне користування попереднього зразка. На сьогоднішній день актів немає, є первинна реєстрація. В особі держави на сьогоднішній день розпорядником земель сільськогосподарського призначення є юридична особа Держгеокадастр на території області. І тому первинне право зареєстровано за головним управлінням Держгеокадастру. Це по категорії будь-яких земель, де вони не були розташовані. І зареєстровано одночасно право постійного користування за ТНЕУ. Це відбулося в жовтні місяці, в 20-х числах жовтня місяця, місяць тому. На сьогоднішній день ви можете почати процедуру розподілення земельних ділянок? Ще не можу, потрібно припинити право користування. Так, тобто я правильно розумію?
розумію, що ви сьогодні теж не володієте цим масивом. Так само, як і міська рада сьогоднішній день не володіє. На сьогоднішній день користувачем ще є ТНЕО. Ще є ТНЕО користувачем. Власником земельної ділянки є держава в особі головного управління. Добре, тепер другий. Ми нарешті, я просто роз'ясняю, я володію трошки цією, щоб ви розуміли питанням. Я тобі уточняю, щоб ви нарешті почули всі конкретні відповіді. Я так... Ми про це вами спілкувалися. Так, да, звичайно. Я ще додатково два роки вже спілкуюся по цих питаннях. Наступне запитання. Ви сьогодні і вчора прес-конференція була про те, що починаєте розподіляти земельні ділянки під садівництво для учасників АТО, не маючи на це ніякого права, бо ви ним не володієте сьогодні цим масивом. Правильно розумію чи ні? Вчора. Питання володіння і користування – різні речі. Питання власності – різна річ. Ну, давайте говоримо термінологію, як вона є. Ну, я не земельний. Ну, я ж говорю. Вибачте, я просто людина, я уточняю, бо мені головний результат. Так. Так ось результат, який на сьогодні. Такий результат. Ми просто говоримо ні про що? Всі. Бо ви говорите про те, що ви будете видавати підсадівництво, те, від чим ви не володієте. Тобто я хочу сьогодні цей мікрофон, я видаю Наталі, але я не володію. Я правильно розумію? Що ви видаєте? Міська рада сьогодні день теж не володіє. А я озвучую, якщо можна, позицію, про яку ми за цей масив б'ємося два роки. Можна? Бо вас тоді не було, я озвучувала міській раді. Що на сьогоднішній день на списках, на черзі, під індивідуальне будівництво знаходиться в земельному відділенні Тернопільської міської ради понад 1400 чоловік. Щоб ви зрозуміли мою позицію, я не за те, щоб міська рада видавала, чи ви, байдуже. Ми є громадська організація АТО Галичина з учасників бойових дій. Для мене, як для голови правління, важливо, що учасники всі бойових дій міста Тернополя отримали земельні ділянки. Результат – під індивідуальне будівництво. Питання садів, коли ми піднімали перші, не ви почали питання 84 гектарів. Ні, абсолютно. Ні, я би не хотів його закінчити. Це почали громадські активісти і учасники бойових дій. Правильно було? Правильно. І на сьогоднішній день що ми маємо? Черга 1400 чоловік. Пройдена процедура в мене особисто на моє ім'я, отака кіпа відповідей, із Міністерства освіти, в тому числі, ви про це знаєте, щоб видати в межах міста Тернополя під індивідуальне будівництво земельні ділянки. Коли ми вже пройшли піврічний, а то й річний вже процес, що ми вчора і сьогодні отримаємо? Що виявляється? Підсадівництво. Ми зараз слухаємо, ви володієте цією земельною ділянкою? Ні, ми не можемо видати підсадівництво. Так хто що видає, господи? Коли ми вже отримаємо відповідь? Під індивідуальне будівництво, на що 1400 чоловік претендують, чи садівництво, які 1400 чоловік не отримають взагалі земельну ділянку? Будь ласка, дайте відповідь. Вибачте за емоції. Будь ласка. Дивіться, в мене є пропозиція, шановні товариство. Ми годину часу говоримо про те саме, тільки в 5 різних варіантах. Ми сьогодні почули це і від губернатора, і почули також від керівника Держкомзему, що вони готові зробити все незалежно в межах закону, щоб зробити правильно, так? Тому я пропоную, давайте починаючи з понеділка. Я вас проінформую про зустріч з ректором і про його згоду передати, нотаріальну згоду передати землю, власність громади міста Тернополь. Якщо такий документ буде, або така згода буде, далі ми з цим документом звернемося із звернення міської ради разом з цим документом до Держкомзему, до пана Віктора. І в межах закону будемо працювати далі. Тим більше, що сьогодні нас губернатор запевнив, що буде прозоро, чітко, де всіма підтримується. І тоді 1400 чоловік отримують під індивідуальне будівництво земельні ділянки. Ми це робимо з тою метою, щоб 1400 отримали під забудову. Чи це буде роздавати місто, чи це буде роздавати Держкомзем, мене цікавить менше всього. Мене цікаво, щоб ці 1400 отримали свою земельну ділянку. Тому сьогодні ми пропонуємо завершити, в понеділок отримати інформацію про передачу ректором, згоду або не згоду, і далі вже планувати наступні дії. Я скажу після понеділка, якщо... Попередньо сьогодні ректор сказав, що він не заперечує. Йому пояснили, що така процедура. Я, каже, це затвердив, я готовий передати для учасників АТО. Сергій Віталійович, в мене одне єдине питання. Коли ми ведемо мову про садову, скажімо, діляночку, ми ведемо мову по 12 сотих. Коли ми ведемо мову про ділянку під будівництво, ми ведемо мову про 6 сотих. Правильно я говорю? Чи я щось плутаю? Ні, до 10. Зручно було так, що садівництво теж десь пан Смарова сказав, майже 5600. Просто тоді трошечки, виходить, або одну, або іншу сторону ми маємо, бо значить, або більше. Давайте я хотів себе знати. Давайте ще раз уточню. Ви зразу з надією, що будуть будуватися, це буде виділятися до 10 сотих. Давайте ще раз уточню. Під садовим має
Давайте я уточню ще раз. Я давав відповідь пані Ружені на запитання. Я ж сказав, що в межах діючого земельного кодексу передбачає не більше 12 соток. Так же само, як в межах міста, не більше 10. Так само, як для будівництва гаража, не більше 1 сотки. Тобто є де питання для особистого селянського спирту, не більше 2 гектарів. От я, користуючись нагодою, хочу сказати всім учасникам АТО, які ще в нас не були, які в нас були, зайдіть, будь ласка, на сайт головного управління. Подивіться, є така рубрика «Атлас АТО». У нас зарезервовано для учасників АТО більше 4 тисячі гектарів землі, які ви можете спокійно за 3 документами отримати у власність. Всі ті 3 тисячі чоловік, які в нас були, і, ну, поодинокі були випадки з якимись непорозуміннями. Все решта абсолютно нормально, всім виготовляється документація. Документацію виготовляють наші державні підприємства, які працюють в нашій сфері. Абсолютно немає ніяких питань. Є технічні моменти, завжди ми їх узгоджуємо і завжди ми йдемо на зустріч. Ну, я розумію, що в даному випадку так сталося, що десь на мені зійшлися моменти неприємні. Але я думаю, що мені ще вистачить сили це витримати і... Багато тут людей є в залі, з якими ми давно знайомі, з якими сьогодні вперше побачились, але час все розставить на місця. Я за те, і незважаючи, я підтримую слова голови, щоб земельні ділянки, кожну з них, який там буде квадратик, чи 6 сотих, чи 7, чи 8, наскільки буде розподілено, я так зрозумію, з метою більшої кількості забезпечення учасників АТО, сімей загиблих, і, як сьогодні сказала пані Катерина, добровольців, яких прирівняно до учасників АТО. Щоб якомога більша кількість отримала земельні ділянки у власність. Це є основна мета. А як це буде відбуватися по процедурі, ну, це вже друге питання. Ну, точно, що не зараз і точно, що не тут. Є пропозиція закінчувати в понеділок це питання ще раз. Ми вас поінформуємо. Так, дякую.